І про те, як Росія використовує розвідувальні дрони і наскільки успішно нам вдається цьому протидіяти, говоримо далі. З нами Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас. Вітаю. Отже, розвідувальні дрони. Чому це саме зараз стало ось такою ахіллесовою п'ятою і як цьому протидіяти? Ну, справа в тому, що Росія намагається вдосконалювати, адаптуватися до нашої протидії цим дронам. Нічого нового немає. Так само працюємо і ми з нашими дронами для того, щоб працювати і бути менш вразливими і не давати ворогів шанси на перехоплення їх системами РЕБ. Ну, тому, власне кажучи, боротьба є, ну, взагалі, скажімо так, є два види боротьби основної. Це створювати перешкоди для цих дронів, тобто унеможливлювати їх польоти над певними територіями. А взагалі різні розробки були. Я пам'ятаю, як з 22-го року експериментували у нас ще розробники над тим, як взагалі змушувати Орлан повертатися до оператора на станцію запуску. Уявіть собі, що він мав повертатися і він мав вражати якраз цю точку. Другий спосіб – це збивати. Дуже, скажімо, може бути дуже широка гама, тому що можна збити з землі. Якщо виявить мобільна група або якщо виявить гепард, який має радари, він може його дістати. А якщо виявлять і зможуть дістати з інших видів озброєння мобільні групи з крупнокаліберних кулеметів теж. І є ще один спосіб стріляти системами зенітно-ракетних комплексів. Що, звичайно, дещо дорого, тому що потрібна значна кількість ракет. Наступне, в принципі, те, що пропонується, застосовувати легкомоторні літаки, як ми бачили з літаками як в на Одещині. Це теж спосіб, який може бути, або дрони-перехоплювачі, які теж можна розробляти, які можуть перехоплювати просто тим, що збивають, або просто тим, фактично, що вони орієнтуються і літають в повітряному просторі, просто патрулюючи, і в момент, коли бачить дрон-розвідник, орієнтуються на нього і його вражають або самостійно. Тобто ось це способи, які є і якими можна боротися. Чим більше, тим краще у нас буде цих можливостей, тим менше цих дронів буде залітати в глиб української території. Ми знову і знову говоримо про посилення ППО, тим більше, що лунають заяви, зокрема від Білого Дому, зокрема від Великої Британії, зокрема від Німеччини, Італії та інших наших західних партнерів. Скажіть, будь ласка, з того озвученого, наскільки суттєвим очікується посилення захисту українського неба? Дуже суттєво, тому що є розуміння у нас і у наших партнерів, що оскільки Росія зараз не досягає для себе позитивного результату на полі бою, вони не можуть нічого здійснити для того, щоб мати якісь оперативно-стратегічні успіхи, а мають лише незначні тактичні ціною надзвичайно високих втрат. Тому вони приступають, зрозуміло, що Путін почав черговий виток терору проти цивільного населення, атакуючи наші лікарні, атакуючи цивільні будинки. Тому треба більше ППО. Раз. По-друге, F-16, які на підході, треба прикривати аеродроми. А третє, мати змогу боротися з носіями кабів. Тобто є три пріоритетних завдання, яким чином. Тому і в першу чергу захистити тил. Оскільки Росія бачить, що вони не досягають на фронті бажаного, будуть деморалізувати тил. Тому є розуміння в наших партнерів. Я хочу нагадати, що президент Байден, коли виступав, він сказав про те, що будуть десятки систем тактичного рівня в наступні місяці. Йде мова про Насамси, про Айріси, про Ховки і так далі. На додачу до Петріотів і Самбті, які мають працювати проти балістики. Якщо ми ще до цього додамо літаки, які мають з'являтися, які так само можуть застосовуватися для протиповітряної оборони, то я вважаю, що це хороший результат. Тепер важливо зберегти, ну, скажімо так, забезпечити темп постачання без зайвих зволікань, тому що нам ця зброя потрібна якомога швидше. Пане Олександре, що стосується підсумків Вашингтонського саміту, який, нагадаю, нашим глядачам був приурочений до 75-ї річниці створення. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, після цього саміту чи можемо ми говорити про певні зрушення до більш масштабних кроків? Ми, на жаль, маємо одну тенденцію, не дуже позитивну, тому що запізнюється доставка допомоги, яка нам потрібна. Про це сказав президент України напередодні саміту, коли сказав, що 14 бригад є, їх треба озброїти. Клаус Йоханіс, президент Румунії, про це сказав під час саміту. І «Нью-Йорк Таймс» пише ось статтю якраз про це, одну із свіжих, про те, що не встигають, запізнюється обсяг. Ми прекрасно теж розуміємо, що одним із українських планів, звичайно, є проведення наступальних дій,
з метою витіснення ворога і нанесення йому високих втрат і звільнення наших територій, настільки, наскільки це буде можливо. Але щоб це забезпечити, цього прагнуть і наші партнери. І вони готові про це говорити. Тому я сподіваюся, що зараз ми вийдемо на більші масштаби, і найголовніше, що це буде, що темп буде, тому що темп дуже важливий в таких речах. Пане Олександре, як завжди, дуже вдячні вам за відповіді і тлумачення. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.